Остання крапелька скотилась із небес. Росинкою в травичці забриніла. Веселка дивна простелила в світ чудес доріжку стежку. Ось і віддощило, відгоркотіло, відгриміло, відлило. Бринить повітря чисте кришталями, оновлена земля парує, шле тепло, окутується шлейфом із туману. Лється мелодія аж ген, за небокрай, дзвінкоголоссям світ навкруг чарує, мов би дарований з небес, земний цей рай, доля привітна знов мені малює.